На календарі 26 лютого, п'ятниця. Сонце зійшло о 6 годині 38 хвилин, захід о 17 годині 32 хвилини, місяць у Терезах. За народним календарем 26 лютого – День Миколи Студенного. На Миколу морози б'ють. На Студенного Миколу снігу навалить гору. Час звіриних весіль. Якщо ліс почорнів, значить слід чекати відлигу. Якщо довгі сухі смерекові гілки згинаються, буде заметіль. А коли розпрямляються, погода буде сприятливою. А ось якою буде погода сьогодні, 26 лютого, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 26 лютого в Миколаєві та області вранці ясна сонячна погода, вдень мінлива хмарність з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східний 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 68%. В Миколаєві нічна температура сягатиме плюс 2 градуси, а вдень 9 градусів з позначкою плюс. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується від 0 до плюс 4, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 5-9 градусів. Це був прогноз погоди.